До Хмельницької міської лікарні передали кисневу станцію. Її вартість – понад 8 мільйонів гривень. За обсягами виділення кисню вона є найпотужнішою в області. Одночасно така станція може забезпечити киснем близько сотні пацієнтів. Повноцінно запустити установу у міській лікарні планують до квітня. Та станція, яка прибула, це дійсно одна із самих новітніх станцій. Це зовнішній кисневий концентратор, який акумулює кисень з зовнішнього середовища і видає на 95% чистий кисень безпосередньо для наших пацієнтів, які потребують. Це величезний плюс для громади міста Хмельницького, для наших пацієнтів, які перебувають у нас не тільки з коронавірусом, а й тих, які потребують при інших патологіях кисневої підтримки. У департаменті охорони здоров'я сподіваються, що завдяки новим кисневим станціям минулорічна ситуація із браком кисню не повториться. Що дасть змогу повністю відійти практично від завозного кисню. Ми бачимо, що в період піку захворюваності є проблеми з забезпеченням киснем з заводу «Львівкисень», який є основним поставщиком в західному регіоні, тому що зростає потреба майже в 20 разів, а завод не в спромозі забезпечити. Загалом із державного бюджету надійшло 28 мільйонів гривень на закупівлю кисневих станцій до опорних медзакладів області. Крім того, область очікує 15 станцій додатково ще, які закуплені Міністерством охорони здоров'я, які також будуть надходити в область для закладів охорони здоров'я, які беруть участь в боротьбі з хворобою COVID-19. Незабаром кисневі станції передадуть до Красилова, Городка, Дунаївців та Кам'янця-Подільського. Також направлено 2 мільйони гривень в рамках співфінансування на придбання станцій у Славуті.